Звинуваченого у державній зраді екс-нардепа від забороненої партії ОПЗЖ Іллю Ківу викликали до суду посмертно. У повісті від 13 грудня йдеться, що його викликає Личаківський районний суд Львова 27 грудня, повідомили ЗМІ у Телеграм, посилаючись на судовий реєстр. Нагадаємо, в Україні про вбивство підмосков'я зрадника Іллі Ківи стало відомо 6 грудня.